був життєрадісний і талановитий, кажуть про полеглого захисника Дмитра Бондаренка. Всі, хто його знав і любив. Попереду було ще все життя, герою був всього 31 рік. Дмитро не встиг створити власної родини, хоч і планував це зробити. Разом із рідними та друзями героя в останню дорогу проводжала і його кохана дівчина. У Луцьку прощались із мешканцем Любомля Дмитром Бондаренком. Був дуже талановитий, гарно грав на гітарі, до війни був актором лялькового театру. Вони робили вистави для дітей, він займався роз'їздами, давали в інтернатах, давали в притулках, кругом давали концерти. Ну, в общем, був життєрадісний хлопчик. От і все, і так сталося. Що зробити? У захисника лишились тітка, дядько і кохана дівчина, з якою одружитися не встиг. Дмитру назавжди 31 рік. На жаль, герой поліг за Україну 27 жовтня біля села Новоівановка Курської області. Він, ну як моєї внучки, коханий. Вона дуже, дуже така скромна і з неї ну, не може. Вона, знаєте потім знаєте і все. Казала, що хороший, та і все, як кохаються, то знаєте, як. Дуже він такий добрий, дуже-дуже хороший хлопчик, дуже. Діма дуже хороший мальчик був, він дуже добрий, він робив з 8 чи з 9 років, все время працював. Дуже розумний, він такий способний, ви не уявляєте, такий хлопчик хороший. У нього була жінка, тільки в неї були, не були розписані. Герої відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Священник звернувся до рідних полеглого захисника. Відпустіть його, так як ви відпустили його захищати батьківщину, так тепер відпустіть до Господа Бога. Ми бачимо вашу скорботу, повторюю, ми всі виражаємо співчуття, але і просимо. Ми маємо його відпустити. З вірою, що там у Господа йому буде краще. Хай Бог почує наші молитви. Хай душа покійного буде у Царстві Небесному. І нехай він там, перед Богом, помолиться за всіх нас. Свій останній спочинок герой Дмитро Бондаренко знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гарача. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.